У парк Тараса Шевченка в Тернополі з'їжджаються велосипедисти. Вони готуються до благодійного велопробігу «Тернопіль. Літо тепло», щоб зібрати гроші на потреби бійців. Хотіли бути причетною до чогось такого, що допоможе нашій країні перемогти. До велопробігу готується тернополянин Володимир Федак. Їжджу на велосипеді, напевно, відколи почав ходити. Цей велосипед старенький, він же в мене ще, напевно, з 2008 року, але ще катає мене. Їздив на такій відстані, минулого року теж брав участь у самій акції, ну і так катаюся по місту. В принципі, трохи важко, бо зараз рідше їжджу на велосипеді, але думаю, що все буде добре. Організувала благодійний велопробіг Леся Чернець. Вона розповіла, дистанція велопробігу – 53 кілометри. В хлопців є зараз потреба в квадроциклі, їм не вистачає ще 100 тисяч гривень, і також в них постійна банка на FPV-дрони. У нас найбільше було придбаних квитків за 1000 гривень, це найбільша кількість. Але також були і донати за 2000 гривень, були донати і за 500. Найбільшу, бо ми ще робимо паралельно розіграш велосипеду, мій друг віддав свій велосипед для цього розіграшу. Найбільша сума одна від однієї людини – 20 тисяч гривень на розіграш. Ми їдемо в Літепло, там у нас буде 3 години перерви, буде обідня перерва, просто поспілкуватись, відпочити. І також буде панельна дискусія про діалог цивільних і військових. Ми запросили військового капелана, плюс психотерапевта Володимира Станчишина зі Львова. Під час велопробігу зібрали майже 167 тисяч гривень, каже Леся Чернець. Таку благодійну акцію, за її словами, організовують вдруге. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.